Я лікар-інтерн першого року кафедри нейрохірургії, є старостою групи, і ми тут проводимо лекційні, семінарські, практичні заняття разом із нашим професором Миколою Ефремовичем Поліщуком, з іншими викладачами кафедри. Завжди маємо нагоду подискутувати і послухати цікаву актуальну інформацію в галузі нейрохірургії. Також маємо можливість відвідати провідні клінічні установи, де набираємось практичного досвіду і розвиваємося на нашому етапі становлення.